Лінія захисту попереджає і застерігає. Говоримо про вашу безпеку, права та свободи. В студії Олена Роміцина. Вітаю. Аліменти по-новому. Що таке наказне провадження? І як діє спрощений порядок стягнення аліментів на дитину? Консультує адвокат Анастасія Шепеленко. Адвокатські кейси. Яку лінію захисту обрати? Особливості справ про позбавлення батьківських прав аналізує адвокат Тетяна Ромаданова. Президент України схвалив наказне стягнення аліментів. 6 червня 2017 року підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо покращення захисту прав дитини на належне утримання. Закон передбачає спрощений порядок стягнення аліментів та перенесення тягаря судової тяганини з одержувача аліментів на їх платника. Аліменти можна буде стягнути в рамках наказного провадження. А це означає, що особа, з яким проживає дитина, може звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу. Спосіб стягнення аліментів визначається тим із батьків, з ким дитина проживає. Президент України у червні місяці підписав закон про новий порядок стягнення аліментів, і там з'явився новий термін – наказове провадження. Да? Зараз ці новації будуть впроваджуватися у життя уже з 8 липня, і давайте проаналізуємо нововведення. Так, дійсно, було введено наказове провадження по стягненню аліментів. Ну, мій погляд як адвоката, як юриста полягає в тому, що це досить суттєво поліпшить стан справ відносно стягнення аліментів, пришвидшить рух розгляду таких справ. Яким чином це відбувається? Людина звертається до суду не з позовною заявою, а з заявою в порядку наказного провадження. Сторони при розгляді даної заяви не викликаються. З моменту того, коли ця заява надходить до суду, до винесення ухвали, встановлюється термін у 3 дні. Тобто протягом цього часу суд приймає рішення відносно стягнення аліментів. Хочу звернути увагу на те, що судовий наказ є одночасно і виконавчим документом по справі. Тобто окремий виконавчий лист не видається. Вступає в силу на протязі 10 днів, тобто відповідач має право оскаржити цей судовий наказ на протязі 10 днів з моменту отримання цього судового наказу. У рамках наказного провадження суд може присудити на одну дитину 25% від зарплати платника аліментів, на 2/3, 3 і більше – половину зарплати. Також законом передбачено збільшення мінімальної суми аліментів на одну дитину з 30% до 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У разі звернення до суду щодо додаткових витрат на дитину не потрібно буде сплачувати судовий збір і можна подавати звернення за місцем проживання позивача. Судовий наказ буде тим самим виконавчим листом, на підставі якого буде стягуватися кошти. Це пришвидшує процедур. Крім того, ви повинні розуміти той факт, що коли ми звертаємося з позовом до суду, то позовне провадження займе набагато більше часу, ніж стягнення аліментів в наказовому провадженні. Але є певні нюанси щодо наказового провадження. Такий нюанс, як безспірність вимоги. Ми можемо казати про стягнення аліментів, наприклад, 1/4 на одну дитину, або 1/3 на 2 дітей, або 50% заробітку на 3 дітей та більше, або ж у твердій грошовій сумі, але ми тут чітко виходимо на 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тобто ми не можемо відходити від цих позицій. Тобто в нас в даному випадку є основна така позиція – безспірність. От з цих підстав ми дійсно можемо звертатися в порядку наказного провадження. Якщо виникають інші нюанси, наприклад, як стягнення боргу по аліментах або додаткових витрат на утримання дитини, то, звичайно, повинні звертатися в загальному звичайному позовному провадженні. Знову ж таки, цим законом трошки поліпшено стан
позивача в даному випадку. Оскільки судовий збір у похідних справах від стягнення аліментів тепер не стягується. Я вважаю, що це досить суттєво і досить полегшує стан позивача по справі. Оскільки для багатьох, ну, наприклад, якщо мати залишається одна з дитиною, то отримати якісь кошти навіть на додаткове утримання дитини, це я маю на увазі гуртки, якесь додаткове лікування, то все це обкладалося судовим збором. Зараз, з 8 липня, такого вже не буде. Відповідальність платника аліментів настає через 7 днів з моменту повідомлення одержувача про необхідність сплатити певну суму. У разі несплати в цей термін пеня нараховується з наступного дня, а не з моменту отримання рішення суду. За прострочення сплати аліментів особа повинна буде сплачувати пеню 1% за кожний день прострочки. Тобто, на мій погляд, ситуація з аліментами трішки покращиться. Але ж все ж таки, не суттєво, скажімо так, полегшить ситуацію. Дуже часто виникають проблеми у Державної виконавчої служби із виконанням рішень судів саме в частині стягнення аліментів щодо тих боржників, які не мають нічого, ні роботи, ні майна. От як цю проблему може вирішити нове законодавство? Скажімо так, на жаль, нове законодавство цю проблему жодним чином не вирішує. Тобто ми лише маємо стягнення пені за прострочку і звільнення особи від сплати судового збору, якщо захоче звернутися з позовом про стягнення заборгованості по аліментах. Але ж відносно, скажімо так, свідомості особи, платити чи не платити, приховати своє майно чи не приховати, цим законом ми становище не виправимо. Якщо людина не розуміє, що ці кошти йдуть на її ж дитину, на її утримання, на ту дитинку, яка кожного дня хоче їсти, пити, гуляти, лікуватися, навчатися, то жодним законом ми цього не змінимо. Тобто, якщо голий босий, немає жодної копійки, немає майна, нічого не зробиш? Звичайно, тільки маємо тут соціальні гарантії від держави відносно того факту, що особі буде сплачувати ці кошти держава. Ну і все. Аліменти, відповідно до закону, є власністю дитини, а розпоряджається ними виключно для потреб дитини один з батьків, на чиє ім'я вони надходять. Це нове законодавство дає нам можливість змінювати раніше винесене рішення суду. Що мається на увазі? Але, наприклад, якщо людина стягувала аліменти в якійсь фіксованій сумі, наприклад, там 1500 гривень, то зараз щось змінилося у платника цих аліментів, з'явилася робота, то може людина звернутися до суду з відповідним позовом про зміну цього порядку сплати аліментів. Це передбачено законом. Але постає питання відносно того, що діючим на сьогоднішній день законодавством визначено, що власником фактично коштів є особа, на яку рішення суду аліменти виписані, наприклад, мати дитини. А вже з 8 липня 2017 року власником таких коштів стає дитина. То, звичайно, постає питання, як бути з рішеннями судів, які були раніше. Це питання на сьогоднішній день не вирішене. А моя особиста думка відносно доцільності запровадження аліментів як власності дитини, то вважаю досить вдале нововведення, оскільки багато людей, наприклад, звертаються з цим питанням, що я не проти платити аліменти, але я хочу, щоб ці аліменти йшли до моєї дитини, не до нової родини, мами чи тата, а до дитини. Цим на сьогоднішній день, з 8 липня, буде це все врегульовано. Тобто аліменти стають власністю дитини. Що це означає? Означає те, що з 14 по 18 років
особа неповнолітня може розпоряджатися цими коштами. Кошти ці можуть надходити на її особистий рахунок, і вона може їми розпоряджатися. До цього часу, знову ж таки, буде розпоряджатися їми батько-мати, ну, відповідно, до кого стягуються аліменти. Але в будь-якому разі вони мають цільове призначення виключно на дитину. Ці кошти повинні витрачатися. Особа, з якої стягуються аліменти, може проконтролювати цільове використання цих коштів, звернутися до відповідних служб. І таким чином, якщо особа витрачає ці кошти на себе, її можуть притягнути до відповідальності, навіть позбавити батьківських прав. Це така європейська практика, щоб кошти йшли за дитиною? Так, це європейська практика, і я вважаю, що це, ну, досить вдале рішення. Але ж дитина може використовувати, от ми ж розуміємо, підлітковий вік на якісь абсурдні речі. Так, може використовувати це діти, всі ми як батьки розуміємо ж таке, але в даному випадку я думаю, що норма буде працювати, оскільки для того ж батька, який сплачує аліменти, відпаде ось це питання, що кошти витрачаються кимось іншим, а не моєю дитиною. Це суттєво, тому що багато людей не хочуть сплачувати аліменти дружині, тому що вона колишня дружина, в неї є там інший чоловік, інші діти, а він хоче сплачувати кошти лише своїй дитині. Часто недобросовісні батьки, щоб не виконувати рішення суду про стягнення аліментів, переписують все майно на рідню. Натомість бідними не виглядають і живуть у достатку. Тепер платник має розкрити джерела прибутків і розказати, звідки у нього кошти на дорогі покупки. В нашій країні існує певна проблема зі сплатою аліментів. Ми йдемо в виконавчу службу, намагаємося щось стягнути через виконавчу службу. Особа, з якої стягуються аліменти, усіма шляхами намагається ухилитися від сплати цих аліментів. На жаль, законодавством у нас передбачено відповідальність лише двох видів за це – адміністративно та кримінально. Адміністративна в даному випадку полягає в, можна так сказати, в економічному насиллі в сім'ї, тобто позбавлення дитини цих коштів. Ну і кримінальне – це злісне ухилення від сплати аліментів. Але в даному випадку, ну, реально притягнути особу до відповідальності, ну, майже неможливо. Люди досить часто звертаються з питаннями про стягнення аліментів, і це дуже болюче питання. Причому звертаються як і жінки, так і чоловіки. В мене були клієнти, які, наприклад, батько хотів стягнути кошти на свою утримання своєї доньки. Тобто мати жодним чином не цікавилася цією дитиною. І, ну, вдалося, звичайно, стягнути аліменти на утримання цієї дитини. Це питання досить розповсюджене і виникає, ну, у багатьох осіб. Але все ж таки, хочу знову ж таки звернути увагу, от кажу, що звертаються чоловіки. Чоловіки звертаються саме з цим питанням. Я хочу, щоб кошти йшли моїй дитині. Я буду їх сплачувати, але я хочу, щоб кошти йшли моїй дитині. Ось це нововведення, ну, усунуть певні прогалини в праві і певний острах у батьків щодо куди саме йдуть їх кошти. Новим законом встановлено, що розмір аліментів має бути достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Довести, що є для дитини необхідним, має стягувач аліментів. Які особливості взагалі цих справ? На що варто звертати увагу, ваші поради? Звичайно, потрібно звертати увагу на той факт, ну, почнемо спочатку, яким чином буде стягуватися аліменти – в добровільному порядку чи в судовому порядку. Ми можемо просто за усною домовленістю стягувати ці аліменти, ми можемо нотаріально оформити цей договір, ми можемо, особа може сама звернутися з заявою по місцю роботи, щоб з неї відраховували ці аліменти. І, звичайно, передати в рахунок аліментів нерухомість дитині. Це також є добровільним стягненням цих аліментів. В судовому порядку зараз ми маємо такі дві ланки. Це наказне провадження і позовне провадження. В наказному піде ті справи, які йдуть по безспірним вимогам, а в позовному провадженні підуть, які мають певний спір. Тобто це стягнення аліментів за минулий період, це стягнення якихось додаткових витрат на утримання дитини. І цікаво, що з цим законом передбачено те, що аліменти повинні забезпечувати гармонійний розвиток дитини. Тобто ось, ну, в достатній кількості стягуватися на дитину.
А відносно, також хотілося б сказати, відносно стягнення коштів за минулий період. Досить часто звертаються люди саме з цим питанням. Причому, як і одна сторона, так і друга звертається. В чому постає питання? Батько з матір'ю в усному порядку договарюються про стягнення коштів. Рахунок аліментів. Батько кожного місяця певну суму сплачує матері на протязі там певного періоду. Щось в них там, якась кішка пробігла між ними, і мати каже: все, я подаю на тебе на аліменти. За весь період, ось за останні 3 роки, вибач, але я з тебе стягну кошти. І тут же батько знаходиться в такому становищі, він каже: ну вибачте, я ж платив. І в даному випадку, навіть якщо я б порадила, якщо є усна навіть якась домовленість, звичайно, або розписка повинна бути, що дружина колишня або чоловік отримає ці кошти, або це перерахунок якийсь на банківську картку, або поштовий переказ, тобто, щоб залишалися якісь сліди від того, що людина ці кошти сплачувала. Тому що буває так, що люди недобросовісно користуються своїми правами і вже на стадії судового розгляду справ. Виявляється, що людина та сплачувала. Моральне виховання та матеріальне утримання дитини – один із найголовніших обов'язків батьків. Діти рівні у своїх правах, незалежно від походження, а також від того, народжені вони у шлюбі чи поза ним. Способи виконання батьками обов'язку утримувати дитину визначаються за домовленістю між ними або за рішенням суду. Якщо рішення суду про стягнення аліментів не виконується в добровільному порядку, його примусове виконання покладається на органи ДВС. Боржників повідомляють про притягнення до кримінальної відповідальності, обмежують у праві виїзду за межі України, оголошують у розшук, арештовують майно. На жаль, після розірвання шлюбу батьки виконувати свої обов'язки перед дітьми вже не поспішають. Можемо сказати про те, що менталітет українців не змінюється і дуже багато в цій сфері стягнення аліментів без відповідальності, низької свідомості громадян. Як змінилася ситуація за останні роки? Батьківське піклування і наша відповідальність за дітей. На жаль, не дуже змінилися в позитивний бік. Досить часто я чую від людей, які до мене звертаються, що не сплачуються кошти, батько або матір не дають коштів на утримання дитини або дають якийсь мізер. В принципі, якщо людина не працює, не має доходу, то йому і дати цій дитині нічого. Але інколи це виглядає просто як помста, от коли працює і є кошти. Звичайно, є такі ситуації, коли це виглядає як помста і коли людина працює і має неофіційний, скажімо так, дохід, а офіційний нічого немає. Але тут питання дійсно людської свідомості і відношення до своєї дитини. Тому що, щоб не відбувалося в родині, дитина є їх спільною дитиною, і ця дитина, знову ж таки, повторюся, кожного дня хоче їсти, пити і потребує кожного дня догляду. Тому що ми скажемо батькам? Від адвоката, від вас, від Анастасії Шипиленко. Що хотілося б порадити? Замислиться над тим, що головне у вашому житті – це все ж таки дитина. Щоб не відбувалося в родині, які б там сварки не були, але є ось це маленьке дитя, яке, в принципі, не заслуговує на ці сварки, яке заслуговує на належний догляд, на гарне виховання, на гарну іграшку. І все це повинні забезпечувати, звичайно, ми батьки. Тому якось потрібно виходити з тих ситуацій. Потрібно, інколи, можливо, поступитися, можливо, десь промовчати, але ж все ж таки розуміти, що найголовніша цінність в нашому житті, звичайно, це діти. Адвокатські кейси, яку лінію захисту обрати, особливості справ про позбавлення батьківських прав аналізує адвокат Тетяна Ромаданова. Право на захист у рубриці «Адвокатські кейси». Продовжуємо розповідати про юридичну практику, конкретні справи та досвід кіровоградських адвокатів. У юридичній боротьбі з зброєю є закон.
позбавлена батьківських прав, мати відбула покарання у місцях несвободи. Вийшла із колонії, стала на шлях виправлення, почала працювати і допомагати родині, своїй матері, яка опікувалася дитиною. Далі зробила ремонт вдома і налагодила стосунки із дитиною, здобувши її довіру і любов. Тому і вирішила, що вже має право повернути дитину, поновити батьківські права. Та проти жінки постала система. Її минуле та судимість зупинили органи опіки та піклування, а також прокуратуру повірити у справжність материнських намірів. Адже раніше вона була наркозалежна. Мати намагалася всіма засобами показати свою любов, своє піклування до дитини. Про це знали органи опіки. Вона повідомляла про те, що надавала всі необхідні документи, довідки, що дитина здорова, що дитина розвивається, що її розвиток відповідає віку. Тобто мати намагалась всіми силами показати, що вона не є тією особою, яку є всі підстави позбавляти батьківських прав. Незважаючи на те, що в неї було таке, можна судимості сказати, таке минуле. Да, таке минуле, не дуже приємні обставини, але ж дитина дуже любить свою мати. Але прокуратура наполягала на своєму, орган опіки також сказав, що необхідно мати все-таки позбавити. Але важливо не помилитися в таких справах, ми суд, також розуміємо. Суд дуже детально з'ясовував всі обставини, ми надавали свої документи, довідки про те, що мати влаштувалась на роботу, мати робила ремонт в будинку, тобто створювала всі умови для того, щоб в подальшому дитина нормально проживала. Жінка самотужки звернулася до суду, програла справу. До неї і її дитини суд першої інстанції не дослухався, але результат справи змінився, коли нею почав займатися адвокат. Суд, прийнявши, я вважаю, таке кардинальне рішення щодо того, що відмовив органу опіки піклування в даному випадку в задоволенні позову, він став на сторону матері, оскільки саме материнська любов і материнські ці всі почуття, які передавала ця мати під час судового розгляду, вони навіть затронули усіх. Тобто справедливий суд і чутливий суддя. Дуже чутливий. Навіть коли справа перейшла вже на стадію апеляційного оскарження, ми не залишали ніяких надій, сподівань, що суд апеляційної інстанції залишить це рішення в законній силі, все-таки, що суд не змінить свого рішення. І сторона позивачів оскаржила це рішення до апеляційного суду, але суд апеляційної інстанції, зваживши на наше заперечення, на те, що все було досліджено, що суд першої інстанції все дослідив, виніс законне обґрунтоване рішення, таки залишив його в силі, і мати залишилась з дитиною. І я хочу сказати, що в цьому випадку вважаю, що такі суддя прислухався до того, все-таки до матері, яка показала, що вона, навіть незважаючи на темне минуле, хоча так казати темне минуле, ми не знаємо, що саме там відбувалося з цією жінкою, але він все-таки став на сторону матері. Необхідно враховувати саме інтереси дитини. Якщо дитина, яка перебуває в жахливих умовах, якщо батьки не піклуються про неї, не надають їй всілякої неморальної, нематеріальної підтримки, принижують її, то я вважаю, що доцільно таких батьків позбавляти батьківських прав, і це навіть прерогатива органу опіки піклування давати такий відповідний висновок, оскільки всі обставини, умов проживання дитини, саме це покладено на дослідження цих обставин органом опіки. Проводяться з такими батьками бесіди, і вже під час цих бесід встановлюється відношення батьків до дітей, а також щодо того, чи доцільно їх позбавити батьківських прав. Наступна справа – приклад безвідповідального батьківства. У деяких ситуаціях дітей треба рятувати від небезпечного оточення батьків-алкоголіків чи наркоманів. Є ще дуже цікава справа. В даному випадку я буду виступати на стороні позивача, бабусі, яка бажає оформити опіку над онукою, оскільки її дочка, мати дитини, померла, а батько не піклується про дитину взагалі.
І в цьому випадку я хочу сказати, що є різні обставини, коли необхідно таки позбавляти таких батьків батьківських прав. В цьому випадку дуже трагічно склалися обставини, що батько, по-перше, після смерті матері дитини, від початку заявив, що він буде піклуватись і буде все робити для того, щоб дитина була з ним, але на слідуючий день буквально вже перестав навіть спілкуватися. З цих підстав я вважаю, що є необхідність навіть позбавити, щоб бабуся і дідусь могли опікуватись дитиною в повній мірі. На якому органі от лежить найбільша відповідальність у таких ситуаціях, коли стосується прав дітей? В даному випадку це орган опіки піклування. Тобто вони, до них необхідно звертатися з відповідним пакетом документів, виноситься відповідне рішення протягом 30 днів щодо доцільності, недоцільності. В цей час досліджуються умови перебування, проживання дитини, також особи, яка, щодо якої ініціюється рішення щодо позбавлення батьківських прав, проводяться відповідні бесіди з обома сторонами. В разі, якщо інша сторона перебуває десь взагалі за межами міста або і країни, то орган опіки піклування також, зважаючи на цю обставину, може прийняти відповідне рішення. Тобто всі обставини, про які особи зазначають в своїх заявах, оскільки заява про саме звернення до органу опіки і ініціація цього питання щодо позбавлення батьківських прав, вона має бути обґрунтована. Тобто це дуже важливо, щоб орган опіки піклування дослідив все дуже детально і прийняв відповідне рішення. Для того, щоб уміти відстояти свої права, варто озброїтись надійними правовими знаннями. Дізнавайтесь більше корисної інформації разом із лінією захисту. З вами була Олена Роміцина. До побачення!